Лорна, зараз вона видається такою доброю, зараз усі видаються такими добрими. Подає мені миску з гречаною кашею упереміж із тушонкою і чисту ложку. Я вдячно приймаю цей прояв людяності, але так часто верну голову, аби зиркнути на ліс, що вона не витримує. Ти, блядь, або їж, або йди ще побігай. Зайчик, блядь, побігайчик. Ми тут без тебе мусили з панками базарити. Суки, блядь, хотіли нас звідси нахуй виселити. Нормально, та? Я прошу їх розказати, що тут саме відбувалося. І Йостик оповідає, що якісь голопупинки, типу панки, але недороблені, прийшли і почали їх напрягати. Виступає Лорна соло. Суки, блядь, кажуть, ви тут що, блядь, залізли, гопота йобана? А я кажу, ти, блядь, жопа недороблена, ходи сюди, блядь, я тобі зараз башку розхуячу, будеш знати. Гопота, блядь. І що розхуячила? А ти, блядь, думав, що справді? Алік і Йостик ствердно кивають. Віка похитує головою, немов досі не може повірити в те, що тут відбувалося. Тільки тепер помічаю, в Аліка розквашена губа. «А тобі, братику, за що дісталося?» Алік мимрить, що йому важко говорити, кивком передає слово Йостику. Той яскраво описує, як Лорна казанком розбила голову якомусь 14-літньому хлопчику, котрий в компанії п'яних панків прийшов сюди чіплятися. Йостик із захватом розповідає, як Лорна стояла над нерухомим тілом хлопчика з розхуяченою балдою, крутячи над головою казанок, мов пращу. Лорна затуляла собою 4 інших суїцидників і погрожувала зробити котлету з кожного, хто ще раз прилізе на цей горб порушувати їх сеанси шаманізму. Другою жертвою її казанка став Алік, який необачно нахилився підібрати з землі своє горня з недопитим чаєм. Піднімаючи голову, попав під удар. Потім, продовжує вже Віка, хлопчики прийшли пробачення просити. Навіть принесли Алікові перекис водню. А для остаточного примирення панки запросили до себе разом побухати. Бачу, ці події об'єднали червоношматників чимось на зразок дружби. Шаманськими зайобами не пахне. Лорна чистить пір'ячко, почуваючись впевнено в ореолі заслуженої слави, і вдає, немов би їй, запросто щодня когось рятувати, як не заручників, то зубастиків. Треба було взагалі тобі зуби вибити, миролюбно звертається вона до Аліка. І окуляви восхуяцити, гугняво жартує сам поранений. Нарешті моя миска порожніє, і я задираю голову до неба. Після споглядання вогню пітьма небес безпросвітня. Хмари натягнуло, вітер із гір віє, шумить листя, буря буде, грім гряде. На серці мені щемко. Варто тільки відірвати погляд від заспокійливого вогнища і знайомих облич, як він губиться в глупоті ночі, де намети з людьми внизу – лише декорація, а насправді тут тільки гори. Дивлюся знову на обличчя, з них десь поділися маски знайомості. Бачу 5 невідомих мені людей. Їх міміка розчиняється у чорному і золотому. З вогню до неба рвуться іскри, потріскують дрова, шумить темрява лісу. Невідомо, що всі ми його пробуємо відтіснити, нікуди не ділося. Воно тут, одразу за спиною, тріщить вогонь. «Мда», – каже Лорна і закурює. «Мда», – повторює вона, пускаючи дим вниз до землі. «Я за то, щоб ми всьою бандою йшли бухати». А потім зловимо ще якогось підсвинка і зажаримо в палаці.
бухати. Он, де вони, показує Віка на один із наметів унизу. Зі схилу нашого пагорба відкривається панорама, яку намалює цю картину принц Чарльз. Він назвав би її «Shipped Bonfires by Night». У гущу пітьми угвинчені димні кульки вогнищ. Поволі переступаючи, я йду за Вікою, яка знає дорогу, за мною слідом ступають Жанна та Йостик з Лорною. Йостик стиха врозумляє Лорну не звертати уваги на дрібниці, щоб не наробити дурниць. Лорна категоричним тоном відрубує, щоби той не вчив її жизні, бо вона, блядь, покаже, що жизнь – то не булка з медом. Особливо з тобою, здогадуюсь я. Замикає колону поранений. Алікова варга викопилюється, а в кутику рота чорніє присушена перекисом кров. Входимо на територію панків. «Панки, хой!» – каже хтось із темряви і простягає руку. Я потискаю її. Біля вогню на ковбицях сидять підлітки років так 15-16. Один навіть читає книжку. Пробую розгледіти назву. «Культ» Любка Дереша. Всі панки якісь щуплі та заморені, наче цілими днями тільки те й роблять, що бухають і трахаються. Втім, дівчат не видно. «У вас дівчат немає?» – сходу питаю першого, котрий подав мені руку. Руку я потис, але відповіді на запитання не отримав. Той, що читає книжку, сперши підборіддя на долоню, з деякою затримкою, добивав речення, підняв погляд і мовчки похитав головою. Я продовжую потискання панківських рук. Всього-то 7 чоловік. Останній, хто простягнув мені руку, жертва дня. Смаглявий, гостроносий хлопчисько з перемотаною бинтом головою, схожий на щойно з фронту госпіталізованого Пінокіо. А чого так, доколупуюся я? Чого дівчат немає? Мужики ви чи не мужики? Та, блядь, Пінокіо махає рукою, мовляв, гори воно все синім полум'ям. Із Вікою тут, здається, усі вже знайомі. Її зустрічають жваво, це ж бо вона бинтувала пораненого. Хлопчаки наввипередки управляються в галантності. Коли до Віки долучаються Лорна і Жанна, троє панків, що сиділи на ковбицях, зриваються, пропонуючи дамам місця. Особливо обхідливо хухають на Лорну. Їй дісталося Поліно, сидіння якого пом'якшене складеним у четверо светром. Поки потискають руки Аліку і Йостику, Лорні передають термос із невідомим напоєм. Лорна спершу обережно надсьорбує, а потім виливає собі в горлянку добру порцію. «Нормально, блядь», – каже вона і здригається. «Ох, пішло! На, Герман, бухни собі!» Лорна передає термос мені в руки, і хлопчаки дивляться на мене інакшими очима. «Ого! Так он кому фея убиваючого казанка пропонує випити відразу після себе?» Я приймаю термос і принюхуюся. Пахне спиртяком. Ковтаю і передаю термос Йостику. Ох, пішло по тілу. Приглядаюся уважніше до панківської компашки, і мені стає смішно. Якісь 10-класники зібралися, чесне слово. Воно й не дивно, що всі такі вони перепуджені. Прийшли до них старі хлопи, один лисий, другий олігофрен, третій взагалі веб-дизайнер, та ще й тьолок своїх привели, які того й гляди відірвуть їм яйця. Звичайно, з такими краще помовчати. Для яєць якось безпечніше. Та раз ми вже прийшли сюди, треба влаштувати свято. От ти, кажу. Я, злякано перепитує один у джинсовій безрукавці на голе тіло зі словом «цой», наведеним кульковою ручкою на плечі. Так, ти. Ти тут мухомори, бачу? О, мухомори, засяяли очі в пацана. Ага. Та ніфуя, як найповажніше намагається відповідати цой.
Ми тут з Артемом півлісу облазили, тільки три знайшли. Схавали, блін, і ніфуя. Бо пожаднічали, втручається третій, не Цой і не Артем, котрий насправді Пінокіо. Я ж казав, давайте нормально почекаємо на Сєрого, він нам все пояснить, а ви голота зжерли. Сєрий пояснює нам цей третій, на прізвисько Юраха. Це такий наш друг, він нам все-все про ботаніку розказати обіцяв. «Да, і сказав, навчить робити карпатські зорі», – вставляє Артем. «Це такий напій на травах і згущонці. Дуже потяжна штука». Якийсь безіменний скептик зауважує. «Так-то воно так, але Сєрий ще як позавчора в нас двадцятник позичив, так і хто його після того бачив?» Молоді панки погоджуються, що 20 гривень – діло серйозне. Так що мусить Сєрий або віддавати, або якось викручуватися, не знати як. Тільки скептик переконаний, що Сєрого їм вже не бачити. «А ви взагалі вперше на Шипоті?» – питається Йостик. Він і сам погано знається на грибах та на живій природі у цілому. Термос до нього доходить вже втретє, але на цей раз порожній. «Та вперше. Наслухались ми, значить, історії про цей Шипіт, ну і вирішили. Від випитої Чорницівки народ почувся на порядок веселіше. Всі явно оживають. Цой вже не такий нашорошений, бурмоче щось типу «зараз-зараз гуляти та гуляти» і лізе в намет по підкріплення. Шурхоче там чимось. І нам, блін, такого, я тобі отвічаю, такого не розказували про Шипіт, що ну його нафіг. Я приходжу до Вітьки і кажу: «Старік, давай, беремо пацанів і махнем на Шипіт. Там таке, що ну його нафіг». «А що вам казали?» «Та, блін, чого нам тільки не казали. Казали, що тут, блін, баби кругом голі ходять. Ти так сидиш біля палатки, а вона гола підходить до тебе, так ножкою тебе в груди, піть, щоб ти на спинку ліг, і давай тебе їбати». «Серйозно, Гера? Ми вже такі були готові, гандонів набрали, по дві пачки на брата, водяри, вина, скільки могли взяли. До всього готові були, до всього, ну, блядь, тільки не до того. А що таке? Та, блядь, невезуха якась. Тільки приїхали, розклали там внизу палатки, як привалюють якісь старші панки по 25, по 30 років, і давай нас розводити, що то їхнє місце. Що вони там, бачите, щороку розкладаються, що то їхнє місце, і що пічку з каменів теж вони виклали. Та мені похуй, кажу, хто цю пічку виклав, що вам, кажу, місця мало. Коротше, як дійшло діло до драки, то нам відважили піздюлів, і мусили ми аж сюди переноситися». «Точно», – підтверджує хтось із друзяк, – «це ж такий лом знов ці палатки розставляти». Перебралися ми сюди, все чіки-піки, сидимо, бухаємо, тут Сєрий прийшов, навішав нам лапші на вуха, сказав, що йому треба двадцятник срочно. Ну, ми не відмовили, все-таки Сєрий – поважна людина. «Да, блін, прокукали двадцятку», – знову коментує невідомий. «Міша, не пизди, блядь, бо ще зараз получиш». Цой вже трохи заплітає язиком. А потім дощ почався, ми набухалися в сраку, а вночі просинаємося, дивимося, а ми по коліна в воді. Спальники в жопу мокрі, рюкзаки всі промокли. Блядь, ну що за фігня? Цой такий печальний, такий кумедний, закурює. «Дай мені», – наказує Лорна, і Цой пригощає її сигаретою. І тут вже все, блін, Цой сигаретою рисує в повітрі пряму. Все пішло гладко. Ще одна рівна лінія сигаретою. «Розумієш, Герман, гладко. Я аж сам був довольний. Пацани, блядь, ситі, палатки сухі, ніякого гавна,
ми вирішили, треба бухнути. І бухнули. А Артем мені каже, давай берем пацанів і йдемо он на той горб. Там тьолки-проститутки, мені Омар розказував. Знаєте Омара? Віка киває. Ну от, офігенний мужик, між іншим. Показав мені, як морські вузли в'язати. Та ти далі розказуй. Міша, блядь. Цоя хитає, неначе човен в синім морі. Міша, блядь. Я ж попереджаю. Не вийобуйся, мужик, ладно? Не вийобуйся, ладно? Ну, тихо-тихо, заспокоює Цоя Юраха. Розказуй далі. Та хулі там, вони і самі бачили. Може, Герман не бачив. Ти не бачив, Герман, ні? Ні, не бачив я, не бачив. Герман, каже Цой і лізе обійматися. Герман, ти офігенний мужик, Герман. Раз-гаразд, сажу його на місце. Йостик теж офігенний, і Алік офігенний. Може, взагалі офігенніший, ніж я і Йостик разом взяті. Правда, Алік? Правда, плямкає Алік розбитою губою. Ладно, бля, всі ви тут офігенні, но я вам скажу, що саме інтересне ще попереду. У нас ще є план. Хтось, хто випив менше, пляцнув себе по лобі. Придурок, видавлює той, що з книжкою, і знову б'є себе по лобі. Що ти сказав, бля? Тихо, тихо, знову заспокоює Цоя Юраха. Ні, не тихо, стріпується Лорна. Раз є план, курим план. Все, курим план. Чуваків, бачу, напрягає. Мабуть, мріяли покурити у дружній атмосфері, у тісному товаристві, а тут такий облом. Остання надія і та упала. Лорна не замовкає. Куримо план, курим план. Здійнявся гармидер. Цой почав віддавати накази по приготуванню бульбулятора. Братки загуділи, обговорюючи перспективу накуритися. Йостик пробує навернути Лорну на розум. «Нафіга тобі той план? Ти вже і так п'яна». А Лорна взагалі вище всіх, затулила вуха долонями і давай верещати. «Курим план, куримо план, курим план». «Може, нам пола?» – стиха питає мене Алік і киває у бік пагорба. «Ні він, ні я не маємо настрою курити. На сьогодні компанії п'яних панків мені вже досить. Валимо, кажу». Встаємо і виходимо з кола. Йостик, ображений на Лорну, теж демонстративно йде геть. Віка залишається. Жанна теж пішла би геть, та тільки дурепа боїться йти наодинці з чоловіками. Чи як біда? Лорна зненацька розчихляється. «Гей-гей, Герман! Гей, Зубастік, Геморойчик, ви куди? А як же я?» Йостик кидає через плече. «А ти покури собі, серденько. Може, не так страшно буде самій до нас вертатися?» Лорна таку перспективу не врахувала. Це ж справді доведеться накуреним бабам самим повзти нагору крізь ніч. «Я гукну тебе, добре?» «Або хай Віка по вас збігає, добре, Віка?» Віка фуркає, теж мені королева. «О, Жанна по вас збігає, збігає, Жанна?» Жанна від такого... Ми вдома. Розрібаю жарини недогарком колоди. Від приску йде приємне тепло. Нас троє, і ми мовчимо. Вуха відпочивають. Глибоко вдихаю холодне повітря. Кладу на вогонь пару гіляк і не утруднюю себе більш нічим. Обличчя не видно, тільки легкий інфрачервоний жар. Йостик черкає запальничкою на п'єзокристалі і розкурює свою суперлегку сигарету. Його джинси біліють у темряві. Раз по раз блисне лінза в алікових окулярах. Темрява. «Вибач, кажу я.
«Прошу. Я не тобі, я до Аліка. Можливо, я був не надто тактовний сьогодні. Дуфниці. Просто не знаю навіть таких слів. Розумієте, пацани? Я всередині себе говорю багато, гарно. Але щойно починаю говорити в голос, зразу ніби блок якийсь включається, і не можу з себе пари слів видавити. Недорікою таким стаю, а я би хотів відкритися, все викласти перед вами. Це такий тягар, пацани. Ти спробуй, не бійся, скажи пафо слів, далі буде легше. Я вбив людину, пацани. Я тоді працював у нічному кіоску, продавав поповнення на мобіли. Реально 8 годин сидиш у металевому ящику. Жах. Ну і, власне, тоді й сталося це. Я був на нічній зміні. Може, була десь 1-2 ночі, початок осені. Я заснув і прокинувся від шуму на вулиці. По звуках можна було здогадатися, що там кілька чоловіків серйозно сперечаються. Я тихцем виглянув у віконце і побачив 2 придурків у треніках, які трудились на районі. Вони приперли якогось мужика до дерева і погрожували йому. Я впізнав його. Це був один типок з мого будинку. Він смикався, хотів вирватись, але його тримали міцно, погрожували йому. Від нього нічого не вимагали, його просто подавляли. Я чув обривки фраз. «Я тебе тут задушу, понял?» І тут його дійсно один із типів почав душити. Я почув хрип і побачив у віконце, як здригається його тіло. Я не наважувався навіть дихнути. Не те, щоб вийти і допомогти бідаці. Щоб подзвонити кудись у міліцію, я навіть не мав думки. Я перестяв по повній програмі. Нарешті я побачив, що тіло обм'якло і сповзло по стовбуру дерева. І тут один із типів подивився просто на мене у віконце каси. «Ей, там хто-то єсть!» – гукнув він. Це все було як один затяжний страшний глюк, від якого я не міг очуняти. Вони підбігли до кіоску і почали копати у двері ногами, почали грюкати по стінах кулаками. Пхали мені крізь грати у віконце пляшки зі смітника і підпалений целофан. Нарешті мені вдалося затулити отвір шматком плексиглазу. Я чув, один хотів тікати, а другий намагався підпалити кіоск. Вони погрожували, що знайдуть мене. А потім все стихло. Десь годину ще я вичікував і прислухався, що робиться. Я боявся, що вони могли затаїтися і пильнувати, коли я вийду на вулицю. Але вже почало світати. Коли я визирнув через шпарку назовні, нікого не було. Не було й тіла того чоловіка. Потім я довідався, що його виявили у баку на сміття зовсім поруч із кіоском. Убивць не знайшли. Герман перевів подих і ковтнув води. Якби я не застяв тоді, ми б їм надавали удвох із тим чуваком. Може, й нам би дісталося, але він би не загинув. Це точно. А я застяв. «А ти взагалі бачиш якийсь вихід з конфлікту?» «Бачу. Покінчити життя самогубством». «Але ж так не можна, – кажу я. Не можна так просто взяти і здатися». «Слухай сюди, вумник, – огризається Герман так, що я аж лякаюся. На тобі це не висить. Я бачу, всі тут любите поради роздавати направо і наліво. Але на тобі цей гріх не висить.
Ти навіть не чув насправді того, що я розповідаю. Ти це зараз тільки усвідомиш, подумаєш, Господи, хоч би зі мною такого не сталося, і забудеш з переляку. А мені ще засинати з цими думками, і прокидатися, і знову цілий день животіти, а потім знову пробувати заснути, і так щодня, по колу, з одної пітьми в іншу. Знаєш, на що це схоже? Ніби зубата чорна риба скубе в темряві твій труп. Герман опускає голову десь між коліна і накривається з головою курткою. Алік нахиляється вперед і промовляє: «Герман, послухай, Герман, я хочу щось тобі сказати». Герман відтуляє куртку і зирить одним оком. Потім випростовується. «Я справді жахаюся того, що бачу. Його лице перекошене плачем, але він не вміє плакати. На його обличчі сухий, болючий спазм». Алік говорить м'яко: «Зупини на мить усі думки. Прислухайся до свого серця. Воно знає вихід, чесний і достойний вихід». Герман дивиться на Аліка, а потім опускає голову в долоні. Чути, як він тяжко стогне. Тріщить вогонь. Зорі розсипалися над нашими головами. Я почуваю себе ніяково. Щоб подолати це, кидаю в погаслий вогонь пару дрібніших гілок, аби було більше світла. Потім додаю товстіших, і довкола багаття стає тепліше. Це заняття захоплює мене, тепер вогонь сильний і яскравий. Раптом Герман, ніби розбуджений полум'яним світлом, повільно піднімає голову, обводить нас темним бездонним поглядом. У його очах такий блиск, ніби він бачить все це вперше. Герман так само повільно встає, за тим поспіхом починає скидати з себе свої гади, скидає і шкарпетки. «Герман, можна поцікавитись, що ти робиш?» «І байкерську шкірянку з ланцюжками, і футболку я знайшов», – скидає штани. «Я знайшов», – відповідає він мені, намагаючись зберегти рівновагу на одній нозі, поки скидає з себе труси. Знайшов для себе вихід. Тепер він повністю голий. Герман підкладає в вогонь іще пару гілок, і полум'я спалахує новим жарким життям. Кілька секунд, сперши руки в боки, Герман дивиться на багаття, а потім знову дивиться на мене своїм загадковим темним поглядом. «Я знаю, що треба зробити, аби спокутувати вину». І з цими словами він кидає у вогонь купу свого одягу, від чого ми на хвилину опиняємося майже у повній темряві. Але вогонь якимось дивом береться перетравлювати таку непросту їжу. При цім викидає клуби в'язкого диму. Алік весь цей час мовчить. Він сперся на свій дрючок під боріддям і дивиться, як полум'я поступово поїдає важкі нічні делікатеси. Герман, блимаючи прутнем, перегортає одежу у вогні довгою палицею. «На, це тобі!» – він кидає шкірянку в Аліка, і та, брязкаючи металевими кліпсами, падає на землю поруч. «Тільки я, здається, не розумію нічого. Ти можеш нормально пояснити, що ти витворяєш?» Вмирати. Якщо природа захоче, за цей час вона встигне забрати мене, і це буде моя пожертва. Якщо природа захоче мене відпустити, вона дасть мені їжу і воду,
І тоді це теж буде розплатою за всі мої гріхи. Можливо, мене розтерзають друзі-вовки, до яких я зараз піду. Можливо, я здохну із холоду, але я це зроблю. Арівидерчі, дорогі мої. Арівидерчі, брате шамане, каже Алік і піднімає руку на прощання. Яку тобі станцювати пісню на прощання? Ей, ви що, люди? Озиваюся я. Ви що, подуріли? Герман дивиться на Аліка. Станцюємо на прощання щось веселе. Іде? Наприклад, Кукареллу. Афрік Сімон? Хо-хо, моя молодість. Так, Афрік Сімон, Кукарелла. Та бляха-муха, що ж ви робите? Алік, Герман, ви чого? Починай, батьку, каже Герман. Я з відвислою щелепою спостерігаю, як Алік спинається на рівні ноги і раптом приплескуючи і притоптуючи, починає видавати ротом дивні звуки. Тр-ха-ха, бум-тр-ха-ха. На свій жах я ще й впізнаю цю дебільну пісеньку. Амана Кукарелла чи як її. І тут починає приспівувати Герман, пританцьовуючи. Мулюндіва, мулюндіха, фанана, амана Кукарелла, шалалала. На мене нападає істерика. Двоє дорослих чоловіків, пристрибуючи, притоптуючи, танцюють довкруж вогнища, мов дикі. Стійте, не робіть цього, так же не можна. Та вони танцюють з дедалі більшим завзяттям. Мені здається, якісь невидимі глядачі підтримують їх. Навіть більше, мене охоплює моторошне, божевільне враження, ніби ці двоє танцюють просто зараз на грандіозній сцені світу. І вселенський невидимий натовп із темряви підспівує їм та підбадьорює криками. «Ва-кірі-ті-ті-ті-пула-ноха-на-вей-та-та-та-та-та, мана Кукарелла» і хором «Ла». Я не встигаю помітити, як і куди ще з Герман. Бачу тільки задиханого, спітнілого Аліка. Він на краю пітьми й тиші вдивляється десь у бік потічка. Мені відняло мову. Я тяжко опустився, голова йде обертом. «Так не можна ж! Ви дорослі люди!» – кидаю я Алікові в розпачі. «Звідки це в мені ненависті?» Алік утомлено сідає на свою ковбочку і хусточкою втирає з чола піт. Він дивиться на мене зі співчуттям, зажурено. Мені лячно. Світ великий і таємничий, Йостику. Одного дня ви це зрозумієте. Він відхиляється трохи назад, підіймає з трави Германову шкірянку, розтріпує її, та дзеленчить. Непогана, каже він і накидає куртку собі на плечі, ніби все так і має бути, ніби нічого не сталося. Сива щетина на його круглій підпухлій морді блищить, розбита губа з чорною засохлою кров'ю, товсті окуляри на резинці, задумане обличчя, ціпок, на який опирається Алік, і байкерська куртка на плечах. Знаю, воно безглуздо, але зараз все це здається мені якимись таємничими атрибутами справжнього шамана. Та я вчасно нагадую собі, що ця драматургія потрібна виключно, аби забити мені баки. Зненацька зовсім із протилежного боку хтось гукає нас. Із темряви виходить Віка. Вона обкурена і налякана. «Ходіть, дівчат заберіть, у них там серйозні проблеми». Ми похапцем збігаємо до табору панків. Там усі з білими обличчями. Такими білими аж світяться в темряві. Повна мовчанка. Вони збилися докупи, ці молоді дружні панки, збилися докупи, звільнивши простір для гри тіней. У самому центрі вільного місця сидить непорушна, ніби камінь в степу, Лорна із нерухомим обличчям. Її очі прикриті, вона дивиться на кінчик носа. Її лице холодне і красиве,
У ній вважається щось більше. Біля її ніг, скрутившись клубком, лежить тіло і плаче. Я із жахом упізнаю в нім Жанну. Моє серце стискається з жалю й перестраху. Що тут відбувається? Жанна лежить у пилюці й обіймає руками Лорнені коліна. Захлинається сльозами. Видає страшний рев і знову заходиться скімленням. Плач її просто роздирає душу. Крізь схлипування Жанна видушує. «Вибач, вибач, ну вибач мені, я більше так не буду, я більше так не буду, не треба, чуєш, ну вибач мені». Лорна не подає ознак активної свідомості. Її погляд зосереджений на кінчику носа. Могильна тиша і грудні ридання. Я тільки усвідомлюю, що мене обіває нічний вітерець, і все. Голова пуста. Хлопчаки не ворушаться. Мене теж ніби спаралізувало. Невже Лорна знову вдалася до своїх божевільних ескапад? О, Господи, тільки не це! Віка першою кидається до Жанни і починає її підіймати з землі. Вона щось лопоче. Дорогенька, серденько, заспокойся, перестань, ну не плач, сонечко, ну. Але Жанна втискається щокою в землю, лице її мокре від сліз, на ньому пил. Куртка перемазана соплями й попелом. Віка силою відриває Жанну від землі, і кожен може бачити, як по сірих від бруду щоках котяться важкі сльозини. Мені страшно. Воно знову почалося. Жанна стогне «вибач, вибач, вибач», а Лорна нічого не зауважує. Я підходжу до неї, пробую підняти під пахви з землі. Але Лорна теж упирається, вдає, ніби приросла до місця. Мені бракує сил, і на допомогу приходить Алік. Дивом ми піднімаємо її і без зайвих слів виносимо за межі освітленого кола. Трохи попереду Віка вже веде за руку Жанну. Жанна заходиться в істериці і вигукує. «Ну, будь ласка, я більше не буду. Ну, чому? Чому? Чому?» Лорна перестає притискати ноги до живота і стає на землю. «Я сама», – каже вона, і висмикує від нас руки. Гонорово йде на кілька кроків попереду. Ми з Аліком волочимося слідом. Зненацька Лорна кидається бігти в бік лісу. Так несподівано, я зовсім не очікував. Лорна біжить до лісу, і мені виривається, треба спіймати її. Біжимо за нею. Бігти доводиться вгору, але раз, два, три, і я навстрибки доганяю Лорну, хапаю її за каптур куртки. Лорна з розвороту чиркає мене по лицю пазурами, я з криком відсмикую руку, хапаюся за щоку, та вже поспіває Алік, валить Лорну на землю. Він придавлює їй руки колінами до землі, Лорна звивається і намагається копнути його в яйця. «Ноги тримай!» – викрикує Алік, але я не можу їх вловити, натомість дістаю удар у живіт. Нарешті хапаю обидві ступні, Лорна сильна, як чорт, вона дригає ногами так різко, що я остерігаюся, якби не заробити удару собі по зубах. Алік спритно хапає Лорну під руки. «Несемо її!» Підіймаємо, чортиця пручається і видирається. «Пустіть!» – кричить. «Пустіть, їбанати! Пустіть! Мені треба в ліс, на курган! Мене кличуть на каміння, ви чуєте? Перестань мене мацати, пиздюк, блядь! Вже мене пустив, ти чуєш?» Очі мені заливає піт, руки слизькі. Я відчуваю, що на втримування Лорни йдуть всі мої сили, наче я взявся за щось нелюдське. Знову воно почалося. Це все Алікові фокуси. Добавилися. Крок за кроком несемо її вгору, коли аж Лорна каже «Поставте мене, я сама піду». Чомусь не можу ослухатися, відпускаю її ноги. Алік теж ослаблює хват, але одну її руку тримає. Я беру Лорну за другу руку
і ми видимо її як небезпечного злочинця. Лорна мовчки перебирає ногами, потім висмикує руки, і ми вже зовсім відпускаємо її. Вона самостійно долає останні метри і сідає біля вогню. Сидячи на колоді, нас чекала Віка. Кілька хвилин ми нерухомо стоїмо з Аліком над яскравим багаттям. Дим віє просто в лице, виступають сльози. 200 метрів ми подолали хвилин за 20. Я відчуваю себе геть вимотаним. Тіло пашить нездоровим жаром. М'язи гудуть від перенапруження. Лорна без слів іде в намет. Біля вогню залишаються четверо. Я не помітив, де ділася Жанна. Алік пояснює, що дав їй випити барбовалу і поклав спати в намет Германа. На його думку, Жанні сьогодні варто побути подалі від декого. Я цілком погоджуюся. Віка готова спати з Жанною. Проскакує думка розпитати, що ж усе-таки трапилося між ними у панків, але навіть не уявляю, як це сказати. Знесилений до краю, хочу спати. Дивлюся в бік свого намету і вигукую. Блін, вона ще мені зараз палатку спалить. У наметі жевріє живе світло. Видно, Лорна запалила свічку. Гаразд, кажу, на добраніч. Мені без ентузіазму бажають того ж. Я поспішаю до намету. Залажу у внутрішню камеру і напорююсь, як на багнет, на Лорнин погляд. Вона забилася в куток, обклала себе нашими спальниками і лупає звідтіль зовсім дикими очима. Ну і як тепер мені спати? На голій землі? Егоїстка, блін. Пробую вмовити її. «Не наглій, Лорна, дай мені спальник». Мовчить. «Давай уже вкладатися, ніч на дворі». Відповіді нема. «Ти чуєш мене?» Лорна дивиться десь у простір, водить очима, пильнуючи щось невидиме. «Зараз нам усім буде піздець. Мене знову проймає боязкість. Лорна слів на вітер не кидає, проте я насмішкувато заперечую». «Що ти гониш? Який піздець?» «Демони», – каже Лорна і закушує губи. Її очі бігають, ніби вивчають мене. Вона налякана, можна сказати, нашугана. Її жах передається мені. Сказати відверто, то я просто дерев'янію від жаху. «Люди, зараз прийдуть демони з лісу!» – кричить вона голосно, щоби почули всі в таборі. «Ховайтеся, поки не пізно!» «Вони прийшли по мене!» – додає вже тихше. «Та що ти гониш?» – зневажливо кажу їй. Витягаю з наплічника стару болонєву куртку і лягаю на каремат. Задуваю свічку і скручуюся бубликом. Лорна лягати не збирається. «Не треба було свічку гасити», – приречено каже вона. «Лорно, розслабся. Ніяких демонів тут немає. Тут же не темно. Он і вогонь ще видно через стінку». Крізь тент пробивається жевриво ватри. Цих відблисків досить, щоб розгледіти Лорнине обличчя. На стінці танцюють химерні тіні. Я зручніше вмощуюся на карематі, тісніше до Лорниної купи спальників, щоби було тепліше хоч з одного боку. Відчуваю, як мене навіть трохи придушує ця купа спальників. Раптом стає замало місця в наметі, з'являється відчуття тісняви. Лорна, певно, відчула те саме. «Ну, куди ти пхаєшся, блядь? Чого ви мені лізете на голову?» І хоча я миттю відсунувся від неї на метр,
Лорна продовжує відпихати від себе щось невидиме. Голос її дедалі більш переляканий. «Та перестаньте лізти на мене, но скільки вас тут напхалося! Суки, йдіть геть, уроди, блядь! Що ви на мене всі навалилися? Злізьте, блядь, чуєте? Злізьте з мене!» Я зриваюся і хутко відповзаю у протилежний кут намету. Перелякано спостерігаю, як Лорна відпихає щось невидиме, явно без успіху. «Лорна!» – вигукую. «Роздуплися! Тут нікого немає!» «Злізьте з мене! Перестаньте мене душити! Злізьте з мене! Лорна, подивися на мене! Подивися на руку! На моїй долоні є точка!» Я тикаю їй під ніс долоню, на якій має бути уявна точка. Це такий психологічний прийом, але на Лорну воно не діє. Нарешті я трясу її за плечі та так, що аж зуби в неї клацають. Лорна боляче прикушує язика, скрикує. Ну от, міркую, ще одна жертва нинішнього дня. Лорна лягає на бочок, накрившись трьома спальниками нараз. За хвилину вона вже сопе. Я теж лягаю поруч, підтягую ноги до грудей, кладу кулаки під голову. Без жодних спеціальних зусиль я поволі занурююсь у сон. Кілька разів мене відвідують короткі сновидіння. Наче я лежу разом із Вікою на меті і розповідаю щось про Жанну. У вісні Віка дивилася на мене. Вона не спала, не виглядала сонною, вона дивилася на мене лагідними очима. Наяву я б ні за що не повірив, що Віка здатна дивитися так лагідно. У вісні ж вона цілком інша, відсвіжіла, чи то, може, помолодшала. «Ти вже не спиш?» – спитав я. «Віка гладить мене по щоці. Мені приємно». «Ні, милуюся тобою. Мені такий сон наснився. Я тобі хочу розповісти його». «Давай», – кажу я, – «але розумію, що це і є сном». І прокидаюся. Так повторюється двічі, хоч я й перевертаюся з боку на бік, вмощуючись, аби хоч трохи поспати перед світанком. Та щоразу тільки-но я ловлю себе на тому, що бачу про себе сон у жіночому роді, здригаюся і прокидаюся, поки пітьма врешті не затуляє мені все. Прокидаюся від гострого болю в скронях, хочу розплющити повіки і відчуваю дошкульну різь в очах. Витягаю затерплі руки з-під спальника, намацую нечутливими пальцями повіки, і ті видаються зараз великими, ніби галушки. В голові моментально проноситься страхіття вчорашнього вечора з Лорною, і я здригаюся. «Господи, я так молила тебе, щоб це виявилося сном, а ти знову зробив його дійсністю, а потім згадую того цілителя». І мені стає спокійно. Очі бачать. Віка дивиться на мене. Вона не спить, не виглядає сонною. Вона дивиться на мене лагідними очима. Вчора я б ні за що не повірила, що Віка здатна дивитися ніжно, лагідно. Сьогодні вона зовсім інша. Якась відсвіжіла чи що. Може, навіть помолодшала. «Ти не спиш?» – питаю пусто. Віка гладить мене по щоці. Мені приємно. «Ні, дивлюсь на тебе. Мені такий сон наснився, я тобі хочу розповісти його. Давай!» Мені снилося, ніби я знову маленька. Я стою на чорному камені, а довкола мене туман і світло. Нічого немає,
тільки білий туман і світло. Від чорного каменя, на якому я стою, тягнеться золота нитка. Я стаю на неї і починаю йти. Нитка натягнута, і мені легко тримати рівновагу і йти по ній. Я дивлюся під ноги і розумію, що піді мною немає нічого, тільки світло і туман. Я дивлюся вперед і далі йду по золотій нитці. І золота нитка виводить мене до ще одного чорного каменя. А від цього каменя золота нитка веде далі в туман. Я знову пішла і знову вийшла на чорний камінь серед світла і туману. Такий самий? Такий самий. Мені снилося таке цілу ніч. Те саме. Я переходила в тумані з каменя на камінь. І це було найцікавіше заняття з усіх, якими я коли-небудь в житті займалась. Віка відкидається на спину і водить рукою по тканині намету. Так цікаво. Все так змінилося за один день. Ти знаєш, я теж себе почуваю дивно. Може, це він вчора мені допоміг, а може, це від тебе мені так спокійно? А він вчора робив щось тобі? Якось так дуже спокійно стало, і сон дивний наснився. Можна я розкажу тобі? Звичайно, лапонька. Снилось, ніби я на березі замерзлого озера. Ніби це ще осінь, але вдарили страшні морози. Снігу немає зовсім, тільки озеро промерзло аж до дна. І сонце заходить прямо переді мною. І холодно, так що не сила терпіти. Я розглядаюсь і бачу довкола себе якісь дачі, якісь діти в літніх платтячках бавляться на піску. Сонце вже зайшло і починає стрімко спадати пітьма. Раптом я відчуваю в собі якусь силу, щастя. Я підіймаю руки над головою і кричу «Хай буде світло!» Але нічого не стається. Щось вдалині привертає мою увагу, і я вже бачу, як до мене по береговій лінії швидко наближається чиясь дивна фігура. Вона вся в тонких чорних шатах, що майорять на вітрі. Чорний капюшон накинуто на голову. Коли вона вже зовсім близько, я бачу, що замість обличчя в неї біла маска з чорними вирізами для очей. У руках вона тримає дворучний меч – вона заносить його над головою і рубає мене. І що? Я прокидаюсь. Жаль, у Лорни не можна спитати, що це все означає. Лорна вміє тлумачити сни. Ми з нею завжди, коли бачимося зранку, розповідаємо сни. Віка, ой, Віра, ти знаєш, Вір, ми ж насправді всі троє давно знайомі. Я, Лорна, Йостик. Йостик – мій колишній хлопець, а Лорна – це моя найкраща в світі подруга. Я замовкаю, не зважуючись спитати одну річ. Збираюся з духом. Вір, що, котику? А ти спала з дівчатами? Ні. Я теж ні. А всі думають, що ми з Лорною коханки. Я не думаю так. Я знаю, ти хороша. Лорна теж хороша. Але вона божевільна. Вона свята. Якщо ти подивишся на неї уважно, ти зрозумієш, що вона свята. Розкажи мені про неї. Я посміхаюся. Це не твоя фраза. Це Лорна сказала тобою. Що ти маєш на увазі?
Лорна завжди каже: «Розкажи мені те-то і те-то». Мені деколи здається, Лорна може дивитися на мене через очі інших людей. Коли вона далеко, я раптом починаю чути її інтонації в голосах інших, починаю помічати схожі рухи, і я вже знаю, що це Лорна, що від неї ніде не сховаєшся. А ти хочеш сховатися від неї? Я мовчу, не хочу відповідати. За цим запитанням стоїть вибір: або розповісти Вірі все без останку, або змовчати і зберегти якісь решти себе. Цей вибір дається мені важко. І тільки-но я вирішила змовчати і приховати себе, як у мені спрацьовує автомат, я починаю розповідати. Щойно почавши, я вже знаю, що розповім Вірі все-все, до найінтимнішої подробиці, до найменшого секрету. Тому що в мене більше немає особистого, немає особистості, і це завдяки Лорні. Ми з Лорною грали в дуже просту гру. Ця гра називається «Бути чесною». Лорна дуже чесна. Якщо ти їй не сподобалась із першого погляду, вона тобі так і скаже це. Причому слів добирати не буде. Вона легко може послати людину, як тільки виявить у собі найменше бажання це зробити. Тому що вона чесна з собою. Її життєве кредо – завжди говори правду. В першу чергу – самій собі. Коли я перший раз побачила Лорну, Йостик сказав мені, що вона його найкращий друг. Я навіть образилась трохи. Я хотіла спитати: «А я? Як же я? Хіба ми не найкращі друзі?» Я хотіла зрозуміти, що він міг знайти.